Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Київ» програма «На часі». Я Альона Зінченко. Сьогодні обговорюємо головні політичні події дня. Олександр Палій, кандидат політичних наук, політолог, історик, є гостем нашої студії у цій порі. Вітаю вас. Вітаю вас. Ви, шановні глядачі, так само можете стати активними учасниками нашої розмови. Ставити свої питання ви можете за телефоном, який зараз побачите на своїх екранах. Будь ласка, телефонуйте, ставте свої питання, висловлюйте свої думки, що вас турбують і цікавлять. І передаю слово вам, пане Олександр. Що вважаєте ви головним за останній тиждень, які події привернули вашу увагу, зокрема? Увагу, якщо говорити про внутрішню політику, то це формування Центральної виборчої комісії, тобто перипетії навколо цього. Потім фальстарт виборчої кампанії пані Тимошенко, коли вона фактично повторює меседжі лідера донецьких, ну, точ, квазі-лідера, зіц-председателя, як то кажуть, донецьких терористів Захарченка і винуватить в загостреннях Україну, в загостреннях на війні. Якщо говорити про зовнішню політику, це, безумовно, всі ці дискусії навколо підготовки зустрічі між Трампом і Путіним і, фактично, виставленням прапорців американської адміністрації навколо цих можливих результатів переговорів. Це дуже цікава, взагалі, процедура. Ми бачимо, як американський президент обставляється, фактично, ну, система американської зовнішньої політики робить неможливими якісь різкі рухи з його боку, з боку цілого президента, розумієте? От МЗС України сподівається, що звучатиме українське питання, українські бранці Кремля, повернення Криму і так далі, і так далі. Цього не буде розглядатися. Ви розумієте, це така річ, яка використовується зараз Росією, задля того, щоб, ну, якимсь чином впливати на українське суспільство. Але, ну, чесно кажучи, світові, на наших бранців, та й взагалі на Україну, байдуже, ми маємо це розуміти, що цих бранців ми маємо рятувати самі, беручи в полон ворога і різноманітних ворожих агентів на нашій території. Але ж, ну, не цікавлять, як ми бачимо. Ми вже представили 36 людей, претендентів на обмін. Вони не цікавлять таке враження Росії, тому що не ведуться жодні, немає жодної відповіді, не допускаються омбудсмени. Так, Росія вміє торгуватися, по-перше. Вони роблять вигляд, що їм байдуже. А по-друге, їм, якщо чесно, справді байдуже. Якби там було хоч 36 мільйонів росіян, росіянам решті було б байдуже, тому що в них немає зв'язку між людьми. У них немає цієї, ну, такої емпатії, як то кажуть, міжлюдської. І їм, чесно кажучи, байдуже, скільки там мільйонів, скільки там тих людей, росіян. Тим більше це владі наплювати російській, яка взагалі завжди казала, що баби іще наражають, вибачте за ці слова. Пам'ятаємо, так. Да. Ну що ж, тоді будемо приходити до обговорення ще тих подій, які, зокрема, ви згадали. Голова Верховної Ради Андрій Парубій не виключає, що склад Центральної виборчої комісії вдасться оновити ще влітку до кінця сесії. Нагадаю, вчора депутати зірвали розгляд оновлення складу Центвиборчкому. Представники фракції Блоку Петра Порошенка відмовилися голосувати за будь-які законопроекти до оновлення складу ЦВК. Ну, от експерти кажуть, що в Україні вже з'явилися перші ознаки політичної кризи, тому що справа йде до виборів. І як ви розумієте те, що зараз відбувається, зокрема, у Верховній Раді України, оці, не знаю, ультиматуми один одному, що це таке? Та нічого, звичний політичний процес. Навіть не варто звертати увагу. Те, що до виборів почали готуватися, справді. І те, що ставки колосальні, це правда. Але ставки тут навіть важливіші не ті, які робляться всередині країни, а які робляться ззовні країни. Тому що Росія фактично хоче, щоб українці своїми власними руками перекреслили всі здобутки, які були зроблені. Тяжкі, важкезні здобутки, за які українцям довелося платити дуже надзвичайно дорого. І кров'ю деяким. Пане Олександр, зараз вас переб'ю. Маємо питання до глядача. Доброго вечора вам. Да, вітаю. Подяка вам, ведуча, за те, що для вас телеглядачі являються пріоритетом. А питання конкретно, чи не здається вам, якщо ви уважно дивились за вечірнім засіданням в четвер, то там депутати блоку Петра Порошенка оголосили так званий демарш.
І вони, мабуть, вважали, що без них, як кажуть, все розвалиться, жоден законопроект не буде підтриманий, а все вийшло навпаки. Я думаю, вони там дуже довго думають, як далі виходити з цієї дуже неприємної для них ситуації, тому що, як показало голосування, без них то проголосувало за один з законопроєктів 240 депутатів. Я думаю, це вони, для них хороший урок, і це чи не дається вам уже оці 240 депутатів, це потенційно вони об'єднуються, вони не тільки це можуть розвалити коаліцію, але й потенційно вони об'єднуються навколо можливого кандидата в президенти Юлії Тимошенко. Зрозуміло, почули вас, дякую. Прошу. Ну, голосування ж це таке ситуативне, воно ж нічого не значить. Тому що нову коаліцію вони створити не можуть, ці депутати, в силу арифметики, тому що створюють коаліцію лише ті партії, які отримали голоси на виборах. Якісь там фракції і так далі. Вони, ну, скажімо, групи депутатські, які не отримували конкретно відповідного результату на виборах, як партії, вони ж не можуть створити коаліцію. Тому це нічого не означає. Тим більше, що щоб подолати вето, їм треба не 240, а 301 голос, щоб подолати вето. І вирішувати ті питання, які вони хочуть. Тому хтось об'єднується навколо Тимошенко. Я не думаю, що ці всі 240 раптом об'єдналися навколо Тимошенко. Там ще є кілька десят кандидатів у президенти. Ну, тим більше, щодо Тимошенко, чесно кажучи, ну, хтось там носиться з цими 11%, які в неї нібито є, від загальної кількості наших виборців. Але, чесно кажучи, я думаю, що це люди найменш освічені, ті, які її підтримують, які не пам'ятають, просто не мають пам'яті, які не пам'ятають, що при Тимошенко було друге найглибше в світі падіння економіки. Мінус 14,8%. Це взагалі 193 країни-члени ООН, і вона забезпечила, так би мовити, найнижче, друге найнижче серед цих 193 країн. Я вже не кажу про газові угоди, які виснажили країну на 40-60 мільярдів доларів. От зараз Генпрокуратура сказала, що Янукович з країни видоїв 40 мільярдів доларів. І, виявляється, Тимошенко теж видоїла 40 мільярдів доларів. Давайте зараз знову зробимо паузу. Маємо знову питання від глядача. Доброго вечора вам. Доброго вечора, доброго здоров'я. Дякую, що так різко реагуєте на те, що я глядач. Дякую, що телефонуєте. А питання тут ще в порядку. Ну, під час любих стихійних явищ і небезпеки всі представники живої природи якось об'єднуються. А в нас чогось у Верховній Раді навпаки роз'єднуються. Я, наприклад, не бачив би ніякої загрози в тому, щоб Порошенко дійсно контролював ЦВК. І взагалі в такий небезпечний момент, може, треба об'єднатися на тому, що є, і навіть навколо того самого Порошенка. А Тимошенко – це надзвичайно велика загроза для країни. Тому в мене таке питання до вас. Чи зможуть ті лідери і Свободи, і інших патріотичних угруповань об'єднатися хоча б для того, щоб вижити. Спочатку треба вижити, а вже потім танцювати свої особисті танці. А поки що ці танці виглядають дуже брудними. Дякую. Зрозуміло. Дякую за дзвінок. Прошу. Дякую. Все дуже правильно цей пан розуміє. І я впевнений, що таких дуже багато у нас в країні. Людей, які все правильно розуміють. Більше того, в українського народу є дуже правильна приказка, вироблена століттями і тисячоліттями, можливо. Ну, століттями, швидше. Називається вона, звучить вона так. Без гетьмана військо гине. Тобто люди розуміють, що в критичний момент справді треба об'єднання. Якщо ви чекаєте об'єднання від політиків окремих, то швидше за все це справа безнадійна. Тому що люди з'їжджені своїм егоїзмом. Вони розтрощені компромісами. Як вони часто називаються супер-пупер-патріотичними, але насправді вони так, переважно такими не є. Я їх трохи знаю, там цих всіх політиків. Я вам скажу, що там меншість людей, які вболівають за Україну. А раніше, до революції, було їх ще менше.
Там було їх взагалі по одиницях порахувати. Так, а що робити? Як змінювати ситуацію в країні? Підтримувати народом, не політиків. Підтримувати народом, обирати найкращих з-поміж себе. Так народ сподівається, народ обирає, як нам здається, найкращих. Ми розчаровуємось тоді вже в процесі, тому що з чого маємо вибрати, з того вибираємо, як нам здається найкраще. Треба запам'ятовувати, треба дуже хорошу пам'ять. Хто що зробив? Це дуже важливо. Дивіться, от, наприклад, Тимошенко брала країну в одних умовах процвітання, коли навколо нас закликали до НАТО, закликали нас до Європейського Союзу, а завела в кризу і в конституційну спробу Конституції з Януковичем, фактично передала владу разом з Ющенком Януковичу, віддала країну в супернебезпеку. А що зробив Порошенко? Я не хвалю його, я знаю, що це людина така ж сама, як і всі інші. Але що зробив він? Взяв країну в той момент, коли у нас теракти в Одесі, в Харкові, через день відбувалися, коли у нас захоплювали якісь банди невідомі, державні установи. До чого це все призвело? Звільнено 2/3 Донбасу, все тихо, все, і країна розвивається, і економічне зростання, восьмий квартал уже поспіль відбувається економічне зростання. Давайте зараз трошечки повернемось все ж таки до ЦВК. От Андрій Парубій сказав, що рейтингове голосування показало 179 голосів, і я зацитую, це могло призвести до того, що старий ЦВК звільнять, новий не оберуть і буде юридичний колапс. Це дійсно так? Це ж не перша спроба обрати новий склад ЦВК. І чомусь кожен раз не вдається. У нас члени Центральної виборчої комісії мають виконувати свої обов'язки доти, доки не призначені нові. Звичайно, в них термін вже закінчився з одного боку, вже давно їх пора звідти посунути, вже десь ледь не рік. З 14-го року, кажуть, що вже сплив повноважень. Ні, пізніше. Пізніше, так. І там у різних членів було по-різному. Тих в один час призначили, тих в інший. І, тим не менше, час їхній сплив. Але по закону вони зобов'язані виконувати, доки не обраний інший склад. Звичайно, це вже пора. А як ви оцінюєте їхню роботу? Оцей діючий склад ЦВК? Саме Хендовський має дуже таку складну історію. Він при Януковичі ще в 2004 році щось там махлював. Але з іншого боку, оці дві останні виборчі кампанії, вони фактично у нас були найчастіші. Я не кажу про місцеві вибори. Місцеві були бруднуваті. А у нас там було підкупу чимало на місцевих виборах. А от президентські і парламентські всі оцінювали як найчастіші, які в нас були за оці роки. Тобто, скажімо так, я думаю, що пора уже їм, звичайно, піти, цим людям, які в Центральній виборчій комісії, щоб на їхнє місце прийшли нові ще частіше. Але у нас закон так виписаний, недобре виписаний, що практично президент усунутий і взагалі будь-які органи контролюючі усунуті від призначення членів ЦВК. Тобто кого партії між себе... Так, а навпаки, кажуть, оті претенденти, їх 14 з необхідних 13, нібито вони всі пропрезидентські. От такі слухи ходять. Смішно. Тому що їх подали партії. Якщо партія, я не знаю, хто там, Батьківщина чи Ляшко, подали пропрезидентських кандидатів, то хто їм винуватий? Вони подали тих кандидатів, яких вони хотіли. Тому сказати, що там всі пропрезидентські, це просто, я не знаю, вони ж вибирали. У нас за законом це партії пропонують. Партії своїх представників. Скажіть, будь ласка, оці всі події, чи можуть свідчити про те, що бути передчасним парламентським вибором? І чи готові урядовці до цього? Ви знаєте, я не виключаю такого розвитку подій. Теоретично це може бути. А кому це вигідно, кому це невигідно? Я думаю, що найбільш невигідно, звичайно, це було б Народному фронту. Тому що він зараз не консолідований, не готовий до виборів. На попередніх виборах вони отримали дуже непоганий результат, за 20% там. На тих виборах 2014 року. Зараз, після прем'єрства Яценюка, яке спочатку, в принципі, він тримав ситуацію, але потім реформи зупинилися, вони почали пробуксовувати, і, відповідно, почав пробуксовувати його рейтинг. А його рейтинг був прямо прив'язаний до рейтингу цієї політичної сили. Тому для них це була проблема. Для всіх інших, в принципі, це не була велика проблема. Але, чесно кажучи, навіщо? Що ці вибори б дали? Можливо, вони б дали якесь нове оновлення. Тому що дуже багато балаболів, які наговорили цього разу. Вступили, наприклад, до БПП, щоб пролізти в парламент. І потім виступали проти, а з фракції не виходять. Від таких людей, звичайно, можна було трошки почиститись. А партнери по коаліції, вони все ж таки очікують від Порошенка якихось поступок. Вони будуть, скажіть, чи ні?
поступок у чому? В тому, що ми бачимо, що партія блоку Петра Порошенка, вона блокує голосування будь-якого законопроекту. Я не вважаю, що це правильно, чесно кажучи. На мій погляд, не треба нічого блокувати, треба рухатись по порядку денному, тому що будь-який орган має працювати. Не має прив'язуватись до Центральної виборчої комісії. Я тут з пропрезидентською партією не згоден. Що ж, будемо спостерігати за ситуацією, тому що обіцяє Андрій, сподівається так само Андрій Парубій на те, що буде все ж таки на наступному тижні розглянутий новий склад ЦВК. Будемо так само за цим слідкувати. Давайте до ще однієї теми перейдемо. Віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Іванна Климпуш-Цинцадзе заявила про скасування проведення комісії Україна-НАТО на найвищому рівні в рамках саміту НАТО в Брюсселі 11-12 липня через блокування Угорщиною. Нагадаю, Будапешт неодноразово заявляв, що блокуватиме євроінтеграційні прагнення Києва до усунення так званих проблемних, на його думку, положень освітнього закону. От прокоментуйте, будь ласка, це продовження україно-угорського конфлікту? Це навіть не україно-угорський конфлікт, це продовження україно-російського конфлікту. А угорці просто... Навіть так. Да, угорці просто цинічно взяли 10 мільярдів євро у росіян на побудову атомної електростанції, енергоблоків атомної електростанції. Тобто тупо купили угорську еліту. Американський державний секретар приїхав, їм все розказав. І угорці згодились на саміт на рівні НАТО, Україна, Грузія. Але на рівні комісії Україна-НАТО вони так і не згодились. Тобто їм ці 10 мільярдів досі гріють кишеню. І це робить угорське керівництво, таку імітацію боротьби за права угорців, тупо, абсолютно, яке отримало від Європейського Союзу величезні бонуси, отримало від НАТО захист, було побито дуже сильно Радянським Союзом в 56-му році, було побито Російською імперією в 1848 році. От вони на це все наплювали, напхали собі кишені. І оце розповідають про захист мовних прав угорців. Така дуже цинічна, брудна і некрасива гра з боку угорських партнерів. Але ми знаємо, що, на жаль, така структура НАТО, в якій необхідний консенсус. Хоча б американці дотиснули їх до саміту Україна, Грузія і всі глави держав НАТО. Це вже непогано. Тим не менше, як це може вплинути на наші євроінтеграційні прагнення? Чи це ніяк не впливає? Поки що це ніяк не впливає. Звичайно, це трошки понижує нам рівень дискусії, але на загал це ніяк не впливає. Ми розуміємо, що такі союзнички, як Угорщина, це дуже ненадійні союзнички. Тільки візьмуть там собі 2 копійки і потім будуть зображувати власний інтерес. А зважаючи на всі ці обставини, які ви назвали, як нам тоді впливати на врегулювання цього конфлікту? Що ми можемо зробити? Нічого, стояти на своєму. Ми вже стоїмо на своєму, і угорці вже змушені згоджуватись на проведення саміту НАТО Україна-Грузія. Тобто, фактично, ми продавили це питання зустрічі на найвищому рівні завдяки твердості своєї позиції, конструктивності своєї позиції і нашим відносинам з нашими західними партнерами, зі Сполученими Штатами, і деякими європейськими державами. Тому нам треба стояти на своєму твердо, розуміючи, що Угорщина – це країна, яку в Європі важко знайти під мікроскопом, роздивитися, знаєте, невеличка країна. Тому що вона там виступає, повиступає і перестане. Взагалі хтось із міжнародних партнерів не буде втручатися взагалі в ці всі справи? Американці вже втрутились. Яким чином? Приїжджав їхній державний секретар, тобто міністр закордонних справ, зустрівся з керівництвом Угорщини, все їм розказав. Після цього керівництво Угорщини, акуратно після цього, згодилось на оцей формат, який зараз буде. Зрозуміло. Тобто, хто вплине, таке рішення чекати світ? Американці впливають на таке рішення, тому що 10 мільярдів російських хабар – це одне, але вплив американців, він ще перебиває навіть ці 10 мільярдів. Давайте до ще однієї події повернемося. Кримінальна поліція підозрює у вбивстві їхнього співробітника Дмитра Глушака, злочинця-рецидивіста. Його затримали сьогодні по гарячих слідах. Про це повідомив начальник Нацполіції Сергій Князев. За його словами, цей громадянин України 5 разів засуджений за корисливо-насильницькі злочини. Мотив вчиненого злочину правоохоронцям відомий, але, як повідомляється, розголошувати його до закінчення слідчих дій вони не мають права.
Ну, такі жахливі речі відбуваються на вулицях України. Ага. Ми розуміємо, що країна в стані війни. Ми бачимо, яка криміногенна ситуація. Власне, кожен день щось відбувається, то вбивство, то викрадення людини і так далі. Що робити із цим і що робити правоохоронним органам? Це безумовно, це виклик. Так, виклик. Я думаю, що треба було б більш жорсткіші якісь норми запропонувати. Зараз, до речі, Міністерство внутрішніх справ, зокрема заступник Аброскін, говорив там про якісь законодавчі пропозиції, які вони будуть вносити. Але мені здається, що того, що вони пропонують, це дуже добре, але недостатньо. Тобто треба було б серйозніше підійти до цієї проблеми. Я пропонував давно вже таку річ, як запровадження полегшеного механізму застосування зброї правоохоронцями, але тільки тими правоохоронцями, які пройшли всі можливі тести, які супер-пупер перевірені, щоб їх якось маркували на одязі, і щоб всі розуміли, що ці марковані поліцейські можуть стріляти там так, як в Сполучених Штатах, при першій якійсь теоретичній загрозі навіть. Щоб нас, а потім поширити цей статус на абсолютно більшість національної поліції і взагалі Міністерства внутрішніх справ. От я це озвучував, там десь навіть писав, але поки що ніякого результату немає. Політики бояться різких кроків, треба розуміти. Угу. Вони взагалі, політики, які доскочують до гори на якісь посади, депутатство і так далі, їм уже здається, що нічого міняти не треба. Вони вже добре захищені, вони вже є там якісь охоронці, все і так далі. Вони втрачають цей драйв допомоги власному народу, власним виборцям і нашим громадянам. А це треба робити. От мені здається, що час потребує серйозних, дуже фундаментальних рішень саме в сфері захисту прав людей. Що ще треба зробити? Необхідно реформувати наш кримінально-процесуальний кодекс. Я це теж багатьом нашим можновладцям, ну кому міг достукатись, там намагався якось докинути ці ідеї. Щоб реформувати кримінально-процесуальний кодекс і особливо кримінальний кодекс. От, грубо кажучи, у нас зараз є викривлення, ще в радянські часи зроблене, коли захист прав власності – це важливіше, ніж захист прав життя, гідності людей, якогось захисту і здоров'я і так далі. Тобто людина вкрала велосипед і людина вбила людину, і це можуть сісти на однаковий термін. Розумієте, велосипед у нас майже те саме, що людина. Такий парадокс, абсолютно дикий. Звичайно, треба збільшити відповідальність за загрозу людині і трішечки зменшити відповідальність за матеріальні злочини. Mm-hmm. І не просто зменшити, а зробити відповідальність за деякі легкі вперше матеріальні злочини, щоб вони було ця відповідальність там вимірювалась місяцями, щоб людина прийшла в тюрму і сказала, який жах, я сюди не хочу, і назавжди відкинула, а не просто загрузла в тій тюрмі і стала рецидивістом. А крім того, дуже важливо було б нам за рецидивізм більш суворі покарання. Тобто людина оступилась один раз, це така відповідальність невеличка. Оступилась другий, це значно більша відповідальність. А оступилась втретє, це вже значить, людина хоче жити там в тюрмі. Хай живе. Скажіть, будь ласка, оцей законопроект, який вчора підписав президент стосовно національної безпеки України, він що змінює, що передбачає? Цей законопроект щодо національної безпеки, треба сказати, що зміни там не надто фундаментальні, він такий більш рамковий. Я його уважно прочитав. Що там ключове? Зараз я вам скажу. Можна сказати, що він створює просто рамки для майбутнього законодавчого поля, для того, щоб наша національна безпека розвивалася в такому ж руслі, як це передбачено в багатьох західних країнах. Тобто у нас там є, наприклад, зміна управління, в тому числі і сферою всієї національної безпеки. Тобто створюється не так, як зараз міністр оборони і начальник Генштабу, дві людини. А створюється одразу три людини. З одного боку головнокомандувач, який відповідає безпосередньо за управління військами. З іншого боку керівник Міністерства оборони і керівник Генштабу, які більше займаються технічними питаннями. Тобто створюється така структура, яка з одного боку розмиває цю відповідальність і контроль над військами. А з іншого боку це наближує нашу структуру до того, що є зараз на Заході. У них є такі так звані комітети начальників штабів і достатньо ефективна така організація. Зрозуміло. Дуже дякую вам за цю
цю розмову. Я нагадаю, що в нашій студії був Олександр Палій, кандидат політичних наук, політолог, історик. Це була програма «На часі». Я Альона Зінченко. Бережіть себе та своїх близьких і гарних вам вихідних.